Вітаю в ефірі студія репортер. Я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про приємну подію. Одесь хокейна команда морські вовки» 2007. Чемпіони України вже дворазові чемпіони України. Другий рік поспіль, але цього року була своя драма. Говоримо про це. Зокрема, з головним тренером команди Олегом Маяком Олеже, вітаю вас. Доброго. дня. Воротарем команди Артем Ковальов Артеме. Вітаю, Здрасте. тренер вратарів, Руслан Короб. пане Руслане, добрий Добре, вечір. Добре. Отже, важлива подія, не будемо в ніякому разі там зменшувати її значення. Там, може, люди, люди, люди говорять, що там Одеса там, не хокейне місце, але вже, як я казав, вже не перший рік а саме команда Морські вовки» 2007 підтверджує статус, що це ну, дійсно хокейне місто. Олег, ваше враження після Дніпровського вікенду спостерігав за всіма матчами. Е, такі, які хокейні були, що ну, як в трослому хокеї? Ну так, і справді, скажімо, фінальна частина була надзвичайно складною. Та я вам скажу і не тільки фінальна, і взагалі цьогорічний чемпіонат, рівень команд і. Рівень проведення і сам формат е, змагань, він досить такий неординарний, і він не дозволяє розслабитися ні на одному відрізку. Е, ні на одному відрізку. В цілому, насправді, після, перш, е, після першої гри був напевно, була така певна впевненість в тому, що треба вийти на наступну гру, просто до, здобути своїх три очки, і потім, знаєте, як то по накатанні вже доіграти фінал. Але все-таки вищі сили внесли свої корективи, плюс і команда суперників не дозволила нам розслабитися і тримала нас постійно в напрузі. Ну і, скажімо, Крижинка для нас був таким завжди дуже принциповим суперником, тому що перший, перший такий фінал ми тоді все-таки їм проіграли. І для нас це можливо десь було досить принципово здобути цю перемогу. Але... Скажем, все вирішилося в хокейній лотереї, і їхній воротар показав досить, досить хороший рівень. Та й взагалі команда досить сильна. Як, на мою думку, то якщо взяти зі всіх років, які в нас зараз представлені в чемпіонаті, то найконкурентоздібний чемпіонат це 2007 рік. Тому що насправді всі шість команд, які вийшли в фінальну пульку, якщо б формат Плейофу був стартувати з нуля очків, то боротьба була би реально там навіть в рівних, в рівних кількостях і по очкам, і в рівних кількостях можливо забиті, пропущені. Ну, це було надзвичайно, як на мене, дуже би велика була драма. Ми пам'ятаємо, що взагалі чемпіонат був під загрозою через зрозумілі причини. Зараз дещо можливо в якихось регіонах карантинна підситуація вона вщухає, але ми вже другий рік поспіль живемо по новому, як то кажуть, і чемпіонат взагалі має назву 2021. За фактом стартував у 2021 році. Це було ну, десь зручно, що такий був експрес-режим. Чи можливо для вас зручніше було там, готуватися там, восени 20-го стартувати? Як, як ви планували підготовку? Ну, взагалі, в нас підготовка була ішла по плану. Тобто, в нас не ми не носили ніякі корективи, і взагалі федерація планувала розпочати чемпіонат так, як було заплановано. Але постійно віднос відтермінувала там його початок. То спочатку ми мали стартувати в жовтні, потім грудень, і в кінці кінці вже стартували там майже там, з лютого чи січня місяця. Е, дуже складно було підтримувати форму, адже все-таки ми трошки далеко розташована команда, і для того, щоб проводити якісь контрольні зустрічі, нам потрібно було їздити в гості, скажімо так, до наших. Суперників і не завжди це був, скажімо, зручний формат для нас, тому що ми і приходилось проводити і по дві, і по три ігри підряд чисто для того, щоб можна було, скажімо, тільки приїхати поіграти. Тому що на одну ігру в один день не сильно хтось хотів і, скажімо, напрягатися. Але я вам скажу постійно, навіть коли вже відновився чемпіонат, постійно існувала оця загроза, що його можуть зупинити. Тому що ви прекрасно знаєте ті новини, які нам показували, постійно нас лякали локдаунами. Але ми дуже раді і, напевно, вдячні все-таки Федерації та Міністерству та взагалі владі, що вони дозволили нам все-таки його закінчити. Зрозуміло, що з певними обмеженнями, без болівальників, але дозволили. Для того, щоб здобувати великі перемоги в великих турнірах, а Українська молодіжна хокейна ліга, ми сприймаємо як серйозний турнір. Потрібно не тільки забувати, закидувати шайби, але й захищатися гідно. І в цьому сезоні майже не було проблем, на мій погляд, журналістські з родарською ланкою. Одразу три сильні голкіпери в команді. Один з них Артем Ковальов. Артем, скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея стати саме в ворота? Не хотів бути нападником, там, десь грати, закидувати шайби? Ну, я <кій> був нападаючим. лет пять. Ну, я сама, ну, как пошел в хоккей, я хотела стать вратарем, но не было возможности, потому что, ну, мы не, как сказать, мы не играли в соревнования, мы просто... И тренирования, может, было и так? Есть... Ну, мы просто тренировались, uh -huh. да, и потом я перешел в другую команду, был нападающим еще года два, и у нас начинали соревнования, не было вратаря, я... встал в рамку и... Да. Вийшло взагалі, да. взагалі... попробувати. Потім не було бажання змінити знову в повернутись? Ні, не, не було. А є якісь вратарі світового хокею, за якими ти стежиш, хто тобі можливо десь подобається? там подобається, якого там береш там? Приклад Сергій Бабровський, відомий например. відомий вертар, да. володар багатьох, багатьох трофеїв в Національній хокейній лізі. Це такий приємний приклад. А хтось, можливо, там ще з там доміні гашак, якщо ти пам'ятаєш. Ну, це більш моє моє дитинство в артарі <свистак> європейської школи. А які е, тяжкі такі важкі матчі були в цьому сезоні для тебе? Що ось дійсно всю майстерність демонстрував? Потрібно було. Ну, була ігра з ляцькими львами. Ми. Так, дійсно, тому що кожна остання гра. Остання гра? Ні, це була чи... перша ну, гра. Ну, так. остання гра, я маю увазі, в п'ятницю, яка була. Да. Тобто, ну це вже фінально. Вона не може бути не важкою. Дійсно важлива, скажімо так, функція, роль вона відходить і про Трамп. Також є колеги в чемпіонаті в Українській молодіжній хокейній якого яких теж ти відзначив би їх гру? Або можемо сказати, що всі. Достойні ребята. Ну, все достойні ребята. Голкіперов в команді тренує Руслан короб, тренер вратарів. Специфіка підготовки вратарів в дитячому хокеї це не дорослий хокей, це ще, ну, ось, ну, юнаки. А Є якісь там збірник правил у вас, своє школи? Специфіка. Монотонне повторення. Скажімо, методом мільйона повторень ми досягаємо результату. Вратар це а, взагалі в хокеї, ну як я в футболі, але все ж таки в хокеї. А більше це люди, які десь дещо відокремлені навіть від команди, у, у них там своя методика а, тренувань. А, де ви черпаєте ну, матеріали для тренувань. Ну, у нас, якби є методичні розрахунки, во федерації. Вот. Ну якби є колеги вратарі, тренери вратарей у мене, які працюють за кордоном. Вот с ними общаюсь. Взагалі, с молодью важко працювати? Вообще, с взрослыми? Ну, нужен подход все-таки. К ребятам нужен подход. Они взрослеют. У, у, каждого, скажем, свое развитие... Как сказать правильно? То есть Каждому все-таки нужен подход, понимаете? То есть нужно понимать его, вот, ты уже работаешь с ним на, там, не один день, не неделю, да, уже мы, мы это с Артемом знакомы еще очень-очень давно. В этой студии мы были еще лет шесть назад, когда он только там, да, начинал. И вот мы дошли уже, скажем, вот сидит чемпион Украины. Вот. А в принципе, вот нужен подход к детям, ну, понимание, понимаете, понимание его психологии, как бы, то есть я уже знаю, а, там, при каком движении или по его взгляду, что он сейчас уже не хочет это делать, понимаете, там, или, как сказать, не настроен на работу, я вижу уже. И приходится как бы провести какую-то там беседу нам. Ну, тренер и, и психолог, да? тренер и психолог, и выхователь, и ну, педагог. все-таки ну, да, да, три, да. три в одном, потому что, ну, тренер, это тренер 21-го столетия, он должен ему ну, всем для своего подлеглого. Просто дав задание, выполняйте. Конечно, конечно, да. Дуже сильна і вратарська ланка, і захисники, і форварди. Сезон відіграно, але хохейний рік триває. Плани на майбутнє, пане Олеже? Ну зараз у нас ще по плану через тиждень у нас має бути фінальна частина ПХЛ Придніпровської хокейної ліги, А в подальшому я думаю, що в нас буде певний час на відпочинок активний. І з липня місяця ми стартуємо. У нас ідуть там, скажімо, комерційні такі збори, там кого є можливість, кого хто має час. А з серпня місяця будемо стартувати вже на командні збори. Ну і в цілому ми я думаю, що все-таки будемо розглядати ще раз можливість повернення в Руминську ліго Трансільванія ХокіЛіґ, тому що це був досить позитивний для нас досвід. Тому що ліга зі своїм стилем ігри, який, скажімо, докорінно від... має відмінності від нашого стилю. І це позитивно впливало в минулорічному чемпіонаті, коли ми виходили з нашими командами. Тому що було видно, що граємо чуть-чуть і... інакшує гру. Не хорошу, не погану, але чуть-чуть інакшу. А, ну, це дійсно досвід, важливий досвід, європейський, але навіть я. Зі своїми скромними познаннями в хокеї, розумію, що ну є сильніші навіть ну молодіжні хокейні турніри, чи є можливість у морських вовків вашої команди можливо там поїхати там і там з німецькими, австрійськими, швейцарськими? Ну я розумію, що це і кошти, але це все ж таки інший рівень суперників. Ну, це так, мрія можливо. Ми в минулому році приймали участь в Карпатській молодіжній хокейній лізі. Там були представлені команди з України, з Румунії, з Словакії, Польща, Чехія. І скажу вам, що це був досить позитивний досвід, тому що, і, по-перше, турнір був на рік старшими хлопцями, і, і все-таки там були титуловані європейські клуби. В цьому році е, в цій лізі трошки були зміни, так як пандемія, вони проводили, скажімо, тури спочатку всередині країн, а потім от фінальні тури мають відбутися теж десь в травні місяці. Але так вже сталося, що ми, скажімо, в фінальний тур не попали. Ми не пройшли в топ-3 і будемо болівати за наших, скажімо, наших друзів-українців в їхній фінальній подорожі. Але в цілому... Існують турніри досить хороші, і їздили ми вже на такі, так само в Словенії, в Бледі ми були, де був дуже цікавий турнір, де багато було різних команд іменно з Європи. І в, є е, е, турнір в Целямзі в Австрії. Там також це взагалі колись вважалося такий е, європейський, такий неофіційний чемпіонат світу. Є і е, ПІВІ, це канадський. Такий його називають дитячий чемпіонат світу, куди з'їжджаються всі кращі команди всі кращі команди. Ну, е, На жаль, скажімо, нам там поки що не повезло побувати, адже все-таки є певні нюанси. А як сказав мій один хороший товариш, коли ми коли дізнався, що ми виграли чемпіонат, він сказав, не же в Одесі є хокей. Ну, це ж мої знайомі теж запитують. Але таке ну, е... риторичне, важливе філософське питання. Чи мотивація на подальші перемоги? Ось вже є трофей, є статус чемпіона. Ніхто його не забере. А е... від... звідки брати натхнення? щоб і подалі перемагати в турнірі? Я вам скажу, що і на цей рік нас було дуже велика мотивація. адже… По завершенню минулого сезону це ж не було, скажімо, боротьба до кінця. Це такий там розподіл був по тому, як ми закінчили чемпіонат. І дуже багато було питань, ви ж самі розумієте, до, і в тому числі до команди. І для нас це було не просто там здобути другий трофей, а у нас було завдання спочатку підтвердити перший, а потім вже здобути другий. Ну, як сказала вся команда, Бог любить рійцю. Тобто є, є мотивація. Звичайно. Артеме, є бажання, є сили перемагати далі. Так. Yeah. Тобто, і сили є, і на тренуваннях, і на іграх 100% будеш викладуватися. А якщо десь а, не допрацьовувати буде Артема, є тренер з вратарів, uh -huh. ну, Будемо старатися А, Олеже, Руслане, Артеме. Я дякую за. Такий розбір останніх хокейних новин. Бажаю успіхів в наступному турнірі. Обов'язково зустрінемось після проведення фіналу Придніпровської хокейної ліги. Вітаю з важливим досягненням для одеського спорту. Хокей – це важлива частина спортивного одеського життя. Я бажаю всім нам, щоб те, що я говорю, розуміли не тільки ми це розуміємо, а розуміли і ті. До кого я зараз звертаюсь? А морські овкі 2007 – це теж важлива частина історії майбутнього і тепершнього одеського спорту. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Дякую ще раз. Успіхів! Нових перемог з вами був Віталій Хемій. Залишається на телеканалі. Репортер. На все добре.